Це школа у селі Ягідне, що поблизу Чернігова. Тут у підвалі протягом 27 днів росіяни утримували 366 людей, серед яких були і діти. Людей дуже багато було, було дуже душно. Сюди приїхали делегації з Франції та Латвії в рамках міжнародного саміту громад і регіонів. Для представника французької делегації Жофруа Дід'є це другий візит на Чернігівщину. В нас було багато дискусій у Парижі. Ми обговорювали питання того, що відбувалося у Чернігові і області. Багато людей з Франції та Європи загалом. Зараз у вас присутні багато європейців. Вважають, що українці – дуже сміливі, стійкі і хоробрі люди. Саме на цьому місці ворог скинув більше 6 авіаційних бомб ФА-500. А це вулиця Чорновола у Чернігові. Це житловий квартал. Авіабомби падали просто на багатоповерхівки та у двори. Зачепило і кардіоцентр. Тільки на відбудову медзакладу потрібно близько півмільярда гривень, каже гендиректор обласної лікарні Андрій Жиденко. Розповідає, які плани на приміщення кардіоцентру. Зараз ми це приміщення плануємо використовувати і створити центр реабілітації, як військових, так і цивільних. Ми також плануємо тут відкрити відділення дитячої реабілітації, тому що дуже багато дітей, які постраждали під час бойових дій, ви, мабуть, бачили і Ягідне сьогодні, діти ці потребують особливої уваги і особливої реабілітації. У нас є невеличкий стенд, як ми бачимо в майбутньому це приміщення і чим ми будемо займатися. Начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус говорить, понад 80% пошкоджених медзакладів на Чернігівщині вже відновлено. Найбільшою проблемою залишається приватне житло. Більше 1200 будинків просто зруйновано, їх нема. У нас є великий запит від населення на модульні будинки на свою земельну ділянку. Представники делегацій обіцяють, допомога регіону буде надаватися і надалі. Латвія – це країна, яка була присутня з перших днів деокупації регіону. Ми дуже сподіваємося, що наша присутність тут буде продовжуватись і ставати більш потужною. Я бачу величезний прогрес, який був зроблений у відбудові з моменту останнього мого візиту на початку липня минулого року. Своє бажання допомогти Жофруа Дід'є підтверджує і на робочій зустрічі, яка відбувається далі. За його словами, Іль-де-Франс був одним із перших, хто надав гуманітарну та фінансову допомогу Чернігівщині. Сьогодні Паризький регіон готовий вкластися і у відбудову. За це згоден взятися місцевий інститут, який займається операційною допомогою, картографією, а також допомогою в інженерних проєктах. Наприклад, Паризький регіон вже зробив заклик, щоб середні підприємства, які зареєстровані в Паризькому регіоні, допомогли збирати будівельні матеріали зі знищених будинків, переробити, щоб їх знову можна було використовувати. За словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Костянтина Мегема, в області найбільше постраждали від бойових дій Чернігів та Чернігівський район. Тому основний акцент і увага буде звертатись саме на оцей ось регіон. Олександра Денисенко, Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.